Літнє взуття зі збільшеною повнотою від Розпакуй ТВ. Комфортні босоніжки Лілі. Три приголомшливі забарвлення, розміри від 36 до 41, а ціна усього 699 гривень. Босоніжки Лілі – це поєднання чудового зовнішнього вигляду та неймовірної зручності. Витончена танкетка з оптимальною висотою витягне силует і при цьому зменшить навантаження на суглоби. Анатомічна устілка зафіксує стопу у правильному положенні, а застібка Велкро дозволить підігнати босоніжки по вашій висоті підйому. І найголовніше – збільшена повнота. Так зручно. Босоніжки майже не відчуваються на ніжці. Босоніжки Лілі чудово поєднуються як з брюками та капрі, так і спідницями та сукнями. А для створення стильних образів обирайте бежеве, джинсове або біле забарвлення. У будь-якій ситуації захоплені погляди вам гарантовані. Скоріше замовляйте взуття, яке відмінно сяде по вашій ніжці. Взуття, в якому ви будете почуватися легко. Босоніжки Лілі за ціною минулого року. Усього 699 гривень. Телефонуйте!